сформувати нову більшість із колишніми регіоналами і так званими тушками. Такі поради депутатам обласної міської ради дають фахівці. Іншого виходу, щоб приймати рішення, наразі немає. Утім, задля повного перезавантаження влади, кажуть, окрім президентських виборів і виборів міських голів, на черзі цього року має бути обрання народних депутатів та депутатів місцевих рад. Потрібно в будь-якому випадку сформувати більшість, іншого виходу немає. І з тими тушками голосувати, формувати зараз роботу області, роботу міста. Але потрібно обов'язково вимагати від Верховної Ради позачергові вибори депутатів місцевих рад і позачергові вибори народних депутатів України.